Я вітаю усіх, хто щойно приєднався до нашого ефіру на телеканалі АТR. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереградська. Сьогодні непростий день у Верховній Раді, адже сьогодні народні обранці мають голосувати державний бюджет на наступний рік з поправками вже. Я пропоную згадати, чим відзначився цей день в історії. Вранці 7 грудня 1941 року ударне з'єднання японського імператорського флоту завдало авіаційних ударів по військових аеродромах та кораблях ВМФ Сполучених Штатів Америки, що стояли на якорі в Гавані Перл-Харбор. Нейтралізація Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів на 6 місяців дозволила Японії захопити більшу частину Південно-Східної Азії, включаючи Гонконг, Бірму, Голландську Ост-Індію, Сінгапур та Філіппіни. 7 грудня 1970 року канцлер Федеративної Республіки Німеччини Віллі Брандт став на коліна перед монументом жертв нацизму у Варшавському гетто. Цим символічним жестом він від імені мільйонів німців вибачався за злочини гітлерівського режиму перед людством, хоча сам Брандт у роки Другої світової війни доклав чимало зусиль у боротьбі проти нацизму. 7 грудня 1988 року у Вірменії стався потужний землетрус, який за перші 30 секунд повністю знищив місто Спітак та 58 навколишніх сіл. За офіційними даними, кількість загиблих склала 25 тисяч осіб, 140 тисяч зазнали поранень, а в зоні лиха опинилося майже мільйон людей. 7-8 грудня 1991 року у Вікулях Біловезької пущі вищі посадові особи 3 союзних республік – РРФСР, БРСР, УРСР – підписали угоду про створення співдружності незалежних держав, що означало припинення існування Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ми вже готові вітати гостя в нашій студії. Це Віктор Довгань, заступник міністра інфраструктури України з питань європейської інтеграції. Доброго ранку, пане Вікторе. Доброго ранку. Насправді, у світлі всіх подій, які зараз відбуваються в Україні, можна дуже легко випустити з уваги, лишити непоміченим проблеми першочергової якоїсь необхідності і важливості, зокрема, українські дороги. У зв'язку з цим у мене запитання, в якому стані наразі перебувають наші українські дороги? Цього року ми насправді витратили рекордну суму за роки незалежності на капітальний ремонт і будівництво доріг в Україні. В бюджеті було 24 мільярди гривень, це лише державні кошти. Також близько 200 мільйонів доларів – це були кошти Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку. Тому навіть побитий так званий рекорд підготовки до Євро-2012, а наступного року ці кошти взагалі подвояться. Тобто ми попередньо заплановано, ви згадали про бюджет, 44 мільярди гривень заплановано до будівництва доріг наступного року, 2018 року. Але крім бюджету, парламент сьогодні має розглядати теж інфраструктурні закони, так званий інфраструктурний день в парламенті. Ми дуже сподіваємося, вчора було важке засідання комітету транспорту з комітетом євроінтеграції. І ми насправді сподіваємося, що сьогодні ми зможемо виконати наші зобов'язання перед Європейським Союзом в галузі транспорту. Зобов'язання перед Європейським Союзом – це що мається на увазі? Ми кардинально, це те, що є в угоді про асоціацію з ЄС, і ми кардинально маємо змінити всі регулювання всіх видів транспорту, починаючи з законопроекту про залізничний транспорт, законопроект про внутрішній водний транспорт. Це взагалі, я вважаю, кардинальна реформа, тому що зараз у нас досить мало вантажів перевозиться, наприклад, по Дніпру. Закон має дати можливість, і ми хочемо десь 15-20% протягом наступних 5 років, щоб ці вантажі, які йдуть зараз нашими дорогами на вантажівках, ті, які йдуть на залізниці, де не вистачає вагонів, ми хочемо, щоб ці вантажі перевозились баржами по Дніпру. Ми обов'язково ще поговоримо і про залізницю, і про перспективи розвитку, враховуючи наші міжнародну допомогу. А зараз я хотіла би зупинитися на такому моменті, що у 2017 році був проведений такий собі експеримент. Він називається Державною фіскальною службою. В рамках митного експерименту спрямували майже 12 мільярдів гривень на дороги. Давайте пояснимо, що це за експеримент і, власне, куди ці кошти пішли.
Ну, є планові надходження митниці, тобто уряд там через Міністерство фінансів доводить до всіх митниць, наприклад, встановлює певні індикативи, які треба виконати. Все, що вище цих індикативів в тих областях, воно спрямовується на будівництво доріг. Тобто область, місцева влада, місцева митниця зацікавлена в тому, щоб зібрати більше платежів, звичайно, і показати результат, збудувати там дороги. І дійсно за рахунок митного експерименту кардинальне просто, наприклад, в Одеській області, Одеса рані, у Львівській області дуже багато нових доріг. Тобто це дійсно хороша річ. Знову ж таки, якщо говорити на Одеську, скільки там було виділено Одеська митниця? 2 мільярди мені. Якщо я не помиляюсь, треба цифри перевіряти. Но сума досить суттєва. Тобто це, по суті, всі пам'ятаємо декілька років тому, щоб доїхати з Одеси до Ізмаїла, до Рені треба було витратити на автомобілі, на автобусі там більше 5 годин. Тобто, погана логістика, скажімо так. Ями досягали метр в глибину, тобто автомобілі просто були певні періоди там взимку, наприклад, що не можна було на легковому автомобілі, хіба на якомусь позашляховику доїхати. Цього літа я особисто проїхав з Одеси до Рені і далі в Румунію ми доїхали за 3 години. Тобто, в 2 рази, по суті. І це велика ін'єкція не просто там в будівельну галузь конкретної Одеської області. Це просто, ми розуміємо, якщо є гарна дорога, то йдуть і вантажі, і туризм, який важливий, звичайно, для півдня України. Розвивається придорожня інфраструктура, кафе, заправки. Тобто, це хороша інвестиція. Що стосовно 2018 року, чи буде продовжений цей експеримент? І, власне, хто вирішує, яку кількість грошей буде виділено? Вирішує, звичайно, уряд, але насправді я би тут навіть зосередився не на митному експерименті. З 1 січня 2018 року у нас починає діяти закон про Державний дорожній фонд. Це, знову ж таки, величезна реформа. В чому вона полягає? По-перше, ми збільшуємо кількість грошей – 44 мільярди. Друге, ми 35% бюджету автодору ми віддаємо на місця. І, по суті, уряд, Київ, Міністерство інфраструктури, Укравтодор будуть відповідальні тільки за дороги національного і міжнародного значення. Це великі транспортні коридори. Місцева влада буде відповідати за всі інші дороги. І крім відповідальності, місцева влада буде мати кошти. Це суттєві кошти, третина від 44 мільярдів буде в областях, і вони будуть розпорядниками цих коштів. Відповідно, не зможе там мер чи керівник області сказати, Київ мені не дав на дорогу, відповідно, я не зможу тут зв'язати ці 2 районні центри, чи в цьому селі не буде дороги. Ні, Київ вже не має до цього відношення. Всі місцеві дороги – це його відповідальність, і він має дійсно відповідати за те, що він робить. У зв'язку з цим у мене запитання. Тобто, як це вплине на ситуацію з корупцією, якщо кошти передаються на місця? Це якось, я не знаю, її покращить, взагалі викоренить? Насправді, мені важко говорити там, чи будуть менше красти на будівництві доріг, з огляду на те, що ми їх не будемо контролювати. Знову ж таки, лишаються там правоохоронні органи, антикорупційні, яких зараз дуже багато в Україні створено. Тому, але якби зв'язок село, район, місто, область, він стає коротшим, тому що вони не можуть зараз скидувати з себе відповідальність. Тобто в них, будуть кошти. Кошти, ми всім доведемо. Я думаю, що і на сайті Автодору буде там написано. Одеська область, там, стільки мільйонів гривень, там, Київська область, стільки мільйонів. І важливо, що вони мають буде показати, що ці кошти вони використовують за призначенням. У рамках реформи 44 мільярди, так ви говорите, планується передати коштів на дороги. Власне, з оцінки нинішньої ситуації, скільки з них піде на ремонт? Я так розумію, що ситуація з дорогами, з ремонтом досить складна. Тобто, загалом ми займаємося тим, що ми не будуємо нові, а ми ремонтуємо старе. Ми відходимо від цієї практики, насправді. Тобто, цього року ми вперше заговорили про будівництво. Тобто, ми будуємо, але не в тих об'ємах. Але цього року, наприклад, ми будуємо дійсно нові дороги. Цього року було вже збудовано, можна як доконаний факт казати, на грудень 2017 року ми збудували близько 2000 кілометрів нових доріг. Я не говорю про поточний, там, ямковий чи капітальний ремонт, 2000 кілометрів нових доріг є.
4 тисячі буде наступного року. В масштабах країни, щоб ви розуміли, в нас є 170 тисяч кілометрів доріг, з яких 50 тисяч – це, власне, оці дороги першої категорії, міжнародного і національного значення. Ну, тобто, по суті, ми зробили скільки там? Ну, наступного року ми зробимо 10% цих доріг. Цього року це 5, 4-5%. Ну, от такі цифри. Тобто, якщо в нас буде таке стале фінансування, то до 30-го року, як в нас є, як ми підготували проект національної транспортної стратегії, ми маємо повністю відремонтувати всі дороги в Україні за 13 років. За 13 років. Тобто, якщо говорити про те, якими темпами ми йшли там до цього, вони були не надто втішними. Чи я помиляюся? Тобто, в нас є реально я чому запитую, тому що насправді, ну звісно, що питання у українців про дороги воно вже викликає сміх. Ну будемо відверті, так тому що всім відомо, що в Україні дуже погані дороги. Принаймні, це така побутова думка. І тому зараз, коли такі обіцянки у нас несуться, що от у нас знову виділена нам нормальна сума коштів, ми все владнаємо, все в нас буде круто. Ну питання, добре, у вас і до цього були якісь можливості? Тобто, чи є якась гарантія того, що дійсно там за якийсь час ми вже прийдемо до якогось більш-менш нормальної ситуації? Ну, мені здається, що от, власне, за останній рік відношення до автодору і до будівництва доріг у громадян України змінюється. Тобто вони, ну, дійсно, ми бачимо не тільки в Києві і в регіонах, ми бачимо масштабну реконструкцію. І вона буде ще більша. Щодо того, що робилось раніше, ну, великий етап був, це підготовка була до чемпіонату по футболу. Тоді дійсно ми з'єднали ряд міст, де проводились матчі, Київ, Львів, Харків. Ми з'єднали гарними дорогами за кошти банків іноземних. Ми взяли кредити і, щоб ви розуміли, за ці кредити потім, ну, по суті, от в 16-му році, в першій половині 16-го року, як ми прийшли працювати на державну службу, у нас було 14 мільярдів гривень на дороги. 16-й рік, травень 16-го року. З них 7 мільярдів ми заплатили іноземним банкам за відсотки. Ну, погашення цих кредитів, тобто на дороги в нас лишалось, ну, практично нічого. Ну, завдяки, от, власне, дійсно командній роботі Міністерства інфраструктури, Кабінету міністрів ми досягли оцих показників, які маємо на 17-й рік. Я вважаю, це успіх, а в 18-му році це вже буде мега-успіх. Мега-успіх. Ну, плекатимемо надію, що це буде мега-успіх. І тепер я хочу поговорити про ще одну таку болісну тему – це платні дороги. Тому що в 2018 році було анонсовано, що в нас розпочнеться будівництво цих платних доріг. Яке це буде сполучення? Які саме це будуть дороги? Хто бере участь у будівництві цих доріг? І, власне, що значить платне? Тому що ми прекрасно розуміємо, що в Європі цей досвід, ну, там достатньо нормальні суми. Там від 4 євро до 10 навіть за користування платною дорогою. Що це буде в Україні? Ну, давайте почнемо з цього. По-перше, для чого нам потрібні платні дороги? Нам потрібно на інфраструктуру витратити 50 мільярдів євро, щоб, ну, повністю оновити дорожню інфраструктуру України. В цифрах ми бачимо, що ми в рік можемо державних коштів витрачати 1 мільярд євро і ще до півмільярда ми можемо залучати кредитів. Тобто такими темпами ми оновимо всі дороги за років 40. Да? Ну, це якби не наш підхід, ми хочемо це зробити за 13. Відповідно, десь на половину цієї цифри, на 25 мільярдів, ми маємо залучити інвестицій. Не кредитів, а, власне, інвестицій, яких не треба повертати. Інвестиції можуть бути тільки, ну, коли інвестор буде на чомусь заробляти. Це концесійна платна дорога. 3 проекти є поки що в Автодора платних доріг. Це Львів-Краківець з Львова до польського кордону, це Київ-Біла Церква і це з'єднання 2 коридорів Житомирська і Одеська траси Макарів-Васильків. Тобто це перший етап Великої кільцевої навколо Києва. Позиція Міністерства інфраструктури. Дорога, приблизно ми обраховували, є методологія розрахунку вартості, це 11 євроцентів за кілометр. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про Макарів-Васильків, це 5 євро буде, 50 кілометрів, 5 євро. Ну, мені здається, це, ну, адекватна сума для того, щоб зекономити пальне і час. Більше того, ми будемо наполягати, напевно, що на першому етапі, що дороги будуть платні тільки для вантажного комерційного транспорту. Тобто автобуси, маршрутки, легковий
автотранспорт, він буде користуватися цією дорогою безкоштовно. Але ми хочемо загалом, крім того, що ми будемо будувати деякі відрізки платні, ми, до речі, єдина країна в Європі, де в нас, по суті, безкоштовні дороги для всіх. І я думаю, що ми будемо ініціювати зміни до законодавства, де ми будемо запроваджувати і підвищувати плату для доріг для іноземного автотранспорту, і в тому числі для євроблях, тому що це іноземний автотранспорт. От цікаву фразу ви сказали, що в нас по суті дороги є безкоштовними. Хоча насправді є теза, що в нас навпаки по суті дороги в Україні є платними, тому що навіть вартість палива вона також складається. Туди додається Акциз. податок на Так. будівництво і обслуговування доріг. Тобто я не знаю, чи є. Чесно, мені важко насправді уявити, як аргументувати людині з села те, що він має заплатити за 5 кілометрів 5 євро. І 50. Так, Це якщо він на фурі поїде. Так, але ж все ж таки, чому він має заплатити ці кошти? І я думаю, що у всіх великий сумнів стосовно вартості палива. Те, що вона знизиться. Дивіться, насправді акциз, який є складовою частиною вартості пального, і за рахунок якого, по суті, будується дорога, він тільки з наступного року буде прямо спрямовуватись в дорожній фонд на будівництво доріг. Раніше це був загальний котел, з якого виплачувались пенсії, зарплати, стипендії. Тобто тільки з 2018 року ми вже бачимо пальне, частина акцизу, будівництво доріг. Чіткий зв'язок, тоді вже водії дійсно розуміють, що вони заправляючись, вони платять за дорогу. 5 євро за 50 кілометрів, окей, в нього буде альтернатива заїхати на Київську окружну, на Академмістечко і постояти годину в пробці до Теремків і витратити більше пального, ніж він заплатить цих 5 євро на фурі, оминаючи пробки, виїжджаючи зразу 20 кілометрів на Одеську трасу. Завжди, в законодавстві буде альтернатива, буде безкоштовна дорога, тому я не бачу жодних тут якихось соціальних потрясінь. Якщо це буде стосуватись лише комерційного автотранспорту і іноземного автотранспорту, по суті, громадяни України цього навіть і не відчують. А стосовно автомобілів, які їздять, я так розумію, що там є певна відмінність у реєстрації. Так, якщо автомобіль зареєстрований у цій області, то місцевої реєстрації чи це чутки насправді? Абсолютно немає жодного відношення. Ми єдина унітарна країна, і автомобілі з львівською реєстрацією безперешкодно їздять в Києві, і так буде і надалі. Супер. Тоді давайте поговоримо тепер про інвестиції міжнародних інвесторів, тому що насправді основною перешкодою заходження на наш ринок це є деякі невідповідності в законодавстві і відсутність стабільності. Правильно я розумію? Чому? Або ж, добре, якщо ні, то яка ситуація наразі з інвесторами? З нами готові працювати? З нами насправді готові працювати. Дуже величезний інтерес, і це не тільки європейські компанії, які традиційно представлені на українському ринку. Ми бачимо величезний інтерес японських, корейських компаній, ми бачимо відкриття нових заводів в Західній Україні, та сама Фуджікура. Величезний інтерес китайських компаній. Я взагалі цей рік, 17-й рік, називаю рік китайських інвестицій в транспортну галузь України, тому що в цьому році з'явилися, принаймні, 3 великі компанії, які China Harbor на $1 мільярд робить днопоглиблення в порту Южний. China Power будує частину кільцевої навколо Житомира. Ще одна китайська компанія будує обхідну навколо Полтави. China Road and Bridge Company буде будувати міст біля Кременчуга через Дніпро. Тобто це портфоліо цих проєктів складає десь $500 мільярда. І за рік, я вважаю, це прекрасні цифри для китайських інвестицій. І цьому підтвердження вчора були переговори вперше за 5 років. Третя людина Китаю, віце-прем'єр-міністр Китаю пан Макай з величезною делегацією, урядовою і бізнесовою, мав переговори в Україні, міжурядова комісія. З нашої сторони делегацію очолював перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. І, дійсно, я брав участь в цих переговорах дуже, по суті, знаєте, такі досить дружні відносини. Тобто ніколи китайці досить закриті. В них інша ментальність. Вони так досить обережно ставляться до ініціатив. А тут, по суті, результатом переговорів є те, що китайська делегація сказала, для України є $7 мільярдів для інвестиційних проєктів, вже готові. Якщо Україні буде потрібно більше грошей, ми готові про це говорити. Але 7 мільярдів є,
Тобто це, приходимо, є проект, обговорюємо, працюємо. Зацікавленість інвестора зайти в Україну і побудувати дорогу, дати кошти, вона базується на чому? На тому, що, напевно, вони матимуть прибуток від цих доріг, так? Коли ти сплачуєш цих 5 євро, кому йдуть вони? Якщо це концесійна дорога, це приватна інвестиція, є, звичайно, управляюча компанія, яка ставить толінгові системи, рамки або шлагбауми і збирає плату за дорогу. Тобто механізм може бути різний, або це щитується, або це ти купуєш віньєтку, клеїш на автомобілі і таким чином. Тому так, це інвестор, але досить багато проєктів реалізується за кошти кредитів під державні гарантії. Тобто, по суті, заходить іноземний інвестор, уряд гарантує, що ці кошти будуть повернуті, іноземний банк виділяє кошти зразу на іноземного інвестора, він бере українського підрядника і працює. Тобто, який зиск для України в цьому плані? Тільки те, що в нас є комфортні дороги, правильно? Державі від цього нічого не йде. Дивіться, дорога – це ж, як правило, складова локальна, тобто це щебінь, пісок, бітум. Ми зараз хочемо будувати досить багато бетонних доріг, там взагалі 100% складова українського виробництва. Це гроші в економіку України. Це будівельні матеріали, це будівельні заводи, будівельна галузь. Повірте, жоден інвестор майже не привозить персонал для будівництва дороги, тому що цей рівень зарплат, який є в Україні, по суті, залучати іноземних підрядників досить важко. Це знову ж таки зарплати для наших працівників і це податки. Тому для України тут не просто, що в нас лишиться міст, наприклад, але в нас люди отримують зарплату, будуть сплачені податки, і ми закупимо досить багато будівельних матеріалів. Я вас зрозуміла. Зараз я пропоную нашим глядачам подивитися наш огляд без коментарів, після чого ми повертаємося в студію і продовжимо розмову з паном Віктором Довганем. عندك خبر من داعش لما الجثث؟ Отже, ми продовжуємо нашу розмову з Віктором Довганем, заступником міністра інфраструктури України з питань європейської інтеграції. Пане Вікторе, хочу зараз поговорити про залізницю українську. Зокрема, спершу давайте торкнемося такого непростого питання. Це питання сполучення України і Росії. Зокрема, було повідомлення про те, що до кінця цього року Російська Федерація збирається обмежити рух або навіть взагалі його припинити. Вони вже, ви кажете, пустили в обхід потяги. Що буде надалі? Взагалі, яка ситуація зараз?
Ну, в листопаді вони закінчили залізничну гілку в обхід Донбасу. І зараз потяги РЖД, вони не проходять через так звану ДНР, вони проходять по території Російської Федерації. Ну, у нас це мало стосується, насправді це знак того, що навіть росіяни не хочуть їздити через ці непризнані республіки. Ще раз підтверджує те, що якби з ними ніхто не хоче мати справу. Про обмеження взагалі залізничного сполучення це дійсно непросте питання, незважаючи на те, що в нас по суті відбувається війна не просто там з якимись сепаратистами, а по суті з російською армією. В нас зберігається залізничне сполучення, пасажирське, вантажне. Вони обмежили транзит наших товарів в країни Середньої Азії, що по суті це транзит, збитки від цього складають близько $1 мільярда щороку. Це торгова війна, транзитна війна. Ми обмежили у відповідь, але ну якби нам це трошки болячіше, ніж їм, з огляду на об'єми економік. Та? Якщо ми повністю закриємо залізничне сполучення, мені важко зараз оцінювати наслідки, там пасажирський ефект. По суті, коли закрилося авіасполучення, ми побачили, що пасажир з Києва долітав до Мінська, долітає до Мінська, і зараз в Москву, заробляє на цьому білоруська сторона. По суті, як мій колега, заступник міністра транспорту Білорусі, сказав, дякуючи цій забороні, ми збудували новий термінал в аеропорту Мінська. Ну, якби, так. Що буде? Ну, напевно ж буде аналогічно, потяги будуть ходити до Мінська, далі з Мінська до Москви. А вантажне – це, звичайно, величезні збитки. Треба, щоб Укрзалізниця порахувала, тому що все-таки транзитних вантажів з РФ досить багато. І знову ж таки зараз пішли контейнерні потяги з Китаю. Наскільки ця заборона торкнеться цих речей, тому що тут це елемент, складова частина шовкового шляху. Потяги зараз йдуть на Словаччину, далі плануються на Угорщину, на Румунію, на Польщу через Україну. Тому, я не знаю, це досить складно і поки що наслідки, нам потрібно їх проаналізувати. Якщо говорити в загальному, позицію України в цьому питанні у випадку, якщо все ж таки Російська Федерація піде на цей крок, тобто ми до яких кроків вдамося? До відповідних також все перекриємо, тобто наші потяги також не будуть туди ходити? Так, це будуть повністю зеркальні санкції у відповідь. Я вас зрозуміла. Тепер стосовно підписання контракту на купівлю локомотивів у американської General Electric Transportation. Це така угода, яку збирається підписати Укрзалізниця. Розкажіть дещо детальніше, що це за локомотиви, в якій кількості і навіщо це потрібно? Це насправді дуже гарний проект, тому що зараз в Україні немає виробництва локомотивів. І єдиний завод, який забезпечував дизельні локомотиви, це Луганськтепловозк, його не існує. Повністю окупована територія, і з нашою інформацією він повністю демонтований і перевезений в Російську Федерацію. Тобто навіть з поверненням міста Луганськ заводу там не буде. Відповідно, для Укрзалізниці стає це системна проблема тяга, яка поділяється на дизельну, на теплову тягу і на електричну. Дизельні локомотиви найкращі в світі, це американські локомотиви General Electric. Вони працюють на всіх континентах. В нас на нашій колії 15-20, вони мають завод в Казахстані, і де вони виробляють локомотиви. Їхня ідея була, щоб ми повністю робили закупку з Казахстану. 1,5 року тривали переговори. Я вважаю гарне компромісне рішення, що 30 буде закупка з Казахстану локомотивів, а решта локомотивів буде вироблятись в Україні. Що є важливо, бо знову ж таки це інвестиція, це робочі місця, це податки, це локалізація, це трансфер технологій на українські заводи. Є попередня домовленість з Крюківським заводом. Ми, звичайно, би хотіли, щоб це було державне підприємство Укрзалізниці, але все-таки, напевно, приватний партнер для них зручніше. Ми в будь-якому випадку вітаємо цей контракт. Це знакова інвестиція, це те, що українська залізниця отримає гарні нові локомотиви. Що стосовно позиції General Electric, тому що я знаю, що там були певні такі непорозуміння стосовно того, що вони недостатньо лояльно ставляться саме до того, аби вироблялися локомотиви в Україні. Чи це також чутки? Дивіться, переговори були непрості, і ми їх теж розуміємо. Вони інвестували багато коштів в Казахстан.
Стандарт колії той самий 15-20. Тобто логічно, звичайно, виробляти вже на своїх виробничих потужностях і просто постачати в Україну. Це будь-який інвестор би так напевно хотів. Ми все-таки хотіли, щоб, оскільки ми маємо закупити більше ніж 100 локомотивів, щоб вони вироблялись в Україні з огляду на ті причини, які ми з вами обговорили. Тому знайдено, інвестор пішов нам на зустріч, і ця інвестиція в економіку України відбудеться. І це дуже гарне рішення. Це рішення непросте для них в тому числі, але ми дуже раді, що GE збудує завод в Україні. Тобто він збудує підписання цієї угоди, воно тільки розглядається, чи вже є якісь В конкретні? угоді зафіксовано 30, поставка 30 на початку 2018 року і спільне підприємство з Крюківським заводом про початок виробництва локомотивів. Тобто спочатку локалізація буде незначна, там 10-20%, далі, в принципі, до 50% має бути з українських запчастин. Це багато. Це і метал, це і передача технологій. Це, по суті, там новий завод, тому що з того, що я бачив на Крюківському, в них поки що не було потужностей таких серйозних для будівництва локомотивів. Вони виробляють гарні вагони, як пасажирські, так і вантажні. А от щодо локомотивів, це дуже гарно, що GE прийде і передасть технологію. І давайте ще раз уточнимо. Тобто ми зацікавлені в тому, аби вони вироблялися саме в Україні. Ви говорите, що зараз ми купимо 30 локомотивів, але Україні потрібно Україні потрібно 100. Але знову ж таки, коли у нас буде цих 100 локомотивів, напевно, що в нас вже потреба відпаде, але вони все рівно будуть вироблятися. Тобто ми будемо їх продавати, чи як це? Мені важко говорити за бізнес-плани конкретного інвестора, але в будь-якому випадку 100 локомотивів – це початок. Їх треба обслуговувати, як автомобіль. Завод не будується не тому, що там продав 1000 автомобілів і на цьому все. Треба постачати запчастини, потім це ремонт поточний, капітальний, модернізація. Пройде 10 років, треба буде знов ще 50 локомотивів. Тому це такий хороший бізнес на перспективу. Тепер я хочу поговорити вже на тему Києва, тому що остання новина від КМДА була про те, що КМДА, Київська міська державна адміністрація, домовилась з китайською компанією China Railway International Group про будівництво метро на Троєщину. Я, наприклад, коли моя бабуся отримувала квартиру на Троєщині, їм обіцяли метро. Буквально там декілька років, можливо. І з того часу досі обіцяють. І партнери були різними. І китайці були, і поляки, здається, були. Тобто, хто тільки не брався будувати метро на Троєщину. То в чому питання і чи буде це метро? Я вірю в те, що воно буде рано чи пізно. Дивіться, насправді я тут трохи так скептично теж настроєний, тому що, напевно, рано говорити про метро на Троєщину. Поки що в нас немає технології будівництва метро, поки немає мосту. Треба спочатку збудувати міст на Троєщину, а потім запускати по тому мосту метро. Тому, на мою думку, київській міській владі треба сфокусуватись на закінченні будівництва Подільського Воскресенського мосту. Залишкова вартість 7 мільярдів гривень. Цього року з державного бюджету ми їм передали 1,2, вони там монтують опори. В них залишається 200 мільйонів доларів. Питання за мером, як він хоче, чи ми будемо виділяти з бюджету, тоді це будівництво буде тривати до 5 років, чи він візьме кредит, переговори на фінальній стадії з німецьким банком, візьме кредит і збудує за 2 роки до виборів цей міст. Тому як тільки міст буде збудований, тоді можна говорити про метро. Я думаю, те, що підписала КМДА, мається на увазі, що вони думають, як знайти кошти. Знову ж таки, моя особиста думка, і я думаю, що мої колеги в Міністерстві фінансів її поділяють, кредиту 1,7-2 мільярди доларів ми не візьмемо на будівництво метро. Не візьмемо чому? Тому що ми беремо тільки кредити, які є забезпечені. Тому МВФ нам дозволяє брати кредити в рік не більше 550 мільйонів доларів. Це на все, на енергетику, на сільське господарство, на інфраструктуру. 2 мільярди вони не попадають в річний ліміт МВФу. Тому проекти, які реально реалізувати за кредитні кошти, це вартість 300-400 мільйонів, 3-4 роки по 100 мільйонів, це окей. Якщо китайці захочуть проінвестувати цю суму і потім оперувати метром і отримувати прибуток, це
просто геніально, я вважаю, це дуже треба вітати і підтримувати. Я думаю, що відбудеться за наступні 2 роки, це все-таки ми збудуємо міст до 2020 року, підготуємо техніко-економічне обґрунтування і далі разом з Київською міською владою будемо думати, де взяти кошти. Я думаю, і уряд не залишить в стороні мешканців лівого берега, тому що дійсно метрополітен потрібен. І місто буде нарощувати свої економічні показники. Тобто ми будемо розглядати якби змішане фінансування. І бюджет країни, бюджет міста, можливо, якийсь кредит інвестиційний, але поки що це нереально. 1,7 мільярдів, ще раз я хочу повторити, кредит – це неможливо. Я не можу не задати запитання, яке адресоване від жителів Троєщини, які вже просто у відчаї стосовно метро. Тому що навіть розмови, які ходять про міст, те, що він добудується, і тоді є можливість побудувати метро. Питання в тому, що цей міст, в принципі, він не прилаштований, туди неможливо прокласти колію. Чи це чутки? Можливо. Ні. Міст в техніку, в ТЕО моста передбачено спеціальну колію під метро. Тобто, це спекуляції, там все окей. Міст автомобільна частина, частина метрополітен, тому там жодних варіантів не буде. Єдине питання – це час. Тобто нас залишається 200 мільйонів, ми можемо знову ж таки або фінансувати з бюджету, це 4 роки, або взяти кредити, це 2 роки. Рішення, оскільки міст на балансі міста, за мером і за міською радою. Я вас зрозуміла. Ми вам дуже дякуємо за ваші відповіді, за коментар. Поговорили про ситуацію з дорогами в Україні з заступником міністра інфраструктури України з питань євроінтеграції Віктором Довганем. Зараз я пропоную нашим глядачам подивитися сюжет про події у світі, після чого продовжиться ефір телеканалу АТР. Не перемикайтесь, Менда Крим, Крим тут. Російський сенатор Сулейман Керімов залишатиметься під судовим наглядом і не буде ув'язнений. Проте заставу йому збільшено з 5 мільйонів євро до 40 мільйонів. Сулеймана Керімова у Франції підозрюють в ухиленні від сплати податків у сумі понад 400 мільйонів євро. За даними окремих ЗМІ, Керімов незаконно переправив до Франції від 500 до 750 мільйонів євро. А купуючи дорогу нерухомість на Лазурному березі, часто за дуже заниженими цінами, намагався відмивати гроші. Один із лідерів Аль-Каїди Омар Хетаб, також відомий як Омар Мансур, був убитий у Афганістані разом із понад 80 інших бойовиків під час спільної військової операції афганської армії, розвідки та підконтрольних НАТО сил. У вівторок у результаті вибуху бомби у пасажирському автобусі в сирійському місті Хомс підконтрольному уряду загинули щонайменше 8 людей та ще 16 отримали поранення. При цьому більшість пасажирів автобуса були студентами. Лісові пожежі у Каліфорнії спричинили масові евакуації людей. Полум'я шириться так швидко, що втримати його під контролем поки не вдається. Загинула принаймні 1 людина. Наразі вогнем охоплені вже близько 10,5 тисяч гектарів лісу. Пожежа вже дісталася житлових будинків, 250 000 людей залишилися без світла. Помер відомий французький рок-співак Джонні Холідей, один із найвідоміших артистів Франції. Його нерідко називають французьким Елвісом. За свою кар'єру він провів понад 400 турне, а до 2005 року продав близько 80 мільйонів дисків та випустив 18 платинових альбомів.